Наруга над могилою. Пенсіонера підозрюють в пошкодженні хреста, вирваних квітах та розкиданих лампадках на одному з яворівських цвинтарів. З інформацією поліції, житель одного із сіл повідомив, що на могилі його дружини скоїли дебош. Слідчо-оперативна група, яка працювала на місці події, встановила, що до скоєння правопорушення причетний 73-річний львів'янин, якого поруч зі зруйнованою могилою похований родич. Чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування.